Розкажіть, будь ласка, що відбувалося в Бучі, коли тут була окупація і ви в неї потрапили? Ну так, дивіться, чесно, не пам'ятаю, який день, але до нас в дом зайшли орки, 3-4 чоловіка. Один був майор, дуже молодий, плюс-мінус мого возрасту, віку. Та принесли коробку цукерок, яку взяли у наших сусідів. Потім ушли, вони тягнули БТР з перехрестя, там були бої, розбили колону. Коли ми виїжджали, виходить, ЮТМ, у нас є підприємство і там поле. Ну, для всіх бучанців це і ЮТМ. І там дуже багато було мирних жителів, ну, вже усохших, так можна сказати. Виїжджали ми, коли це ось по цій трасі і туди вперед. Дуже багато блокпостів русських, наших немає. В Бучі не було нікого з наших, вони от блокпост, за блокпостом вони вже стояли всі. Що ще вас таке цікавить? Ну тобто, чи було багато людей, які разом з вами залишились в окупації, чи це була ваша сім'я, і чи багатьом вдалося виїхати? І Ще було так, багато людей з нами сиділо у підвалі, 18 чоловік. Була зброя, зброю не знайшли. Перед нами виїжджала Камрі біла, а за нею Паджеро, Mitsubishi Паджеро з дітьми. В Камрі сиділи типу, діти, син та типу, жінка його, а ззаді батьки. Коли вони їхали назад, без Камрів були вже. От там от буквально на міну. потрапили на міну, Да, так? і підірвалась машина, і вони вернулись, сказали, що краще не виїжджати, типу, і все. Ще таке, що да все. Чи було так, що от деякі люди розповідали, що були досить великі проблеми з тим, щоб забезпечити як харчуванням всіх людей, які перебували тут також? Ну, до нас гуманітарка не доїжджала, її тут не було. Крали. Ну, нам просто приносили, типу, готували на вогнищі. Ну, рубали дрова, готували на вогнищі, газу, світла немає, зв'язі теж, ну, мережі нуль. Кожен день, типу, з кимось зв'язуєшся. Я зробив, там така була антена, і от тут сусіди, і вони всі приходили, щоб подзвонити, там 2-3 полоски ловило, дзвонили, типу, казали, що всі живі, все добре. Виїхали ми, напевно, на другу неділю, ну і було все, ну, якось дуже неспокійно, типу, все одно було. Кожен день із самольоти, отак от над вами летять там вибухи таке. До нас отак наш дом, і ще один дім, і отак от тут парковочка така. І туди от в одне місце 2 ракети упало, дві не розірвалися, і все, ну, повезло, так сказати. Та і все так, більше нічого прям такого не було. А зараз, коли ви згадуєте про це, що ви відчуваєте переважно? Та нічого. Дуже якось цей момент з життя вирвався, тому що не було ні часу, ну, нікого не було, ні годинників, нічого. Ніхто не знав, який день. Просто знали, що 2 неділі. От вже там 2 неділі, там, коли там сусіди включили генератор, там якась там мережа з'явилася, там в новинах казали, там такий-то сьогодні день там війни. Прям точний день не казали, такий-то день війни. Ми все, виключили генератор, спимо, типу. Були дрова, багато дров у сусідів. То і першу неділю ми жили самі. Ну і бої у нас на сусідній вулиці були буквально. А під час боїв чи не було вам страшно, чи ви сиділи в підвалі і старалися? Не було підвалу вдома. Вдома не було підвалу. Ну, просто його немає. А страшно, ну, мамі тільки було страшно, а я якось, ну, дуже спокійно до цього відносився. І ви переважно старались не виходити з дому, а чекати, коли все припиниться, правильно?
Я ні. Мені треба було і дров нарубати, і там щось зготовити. Так, мама дуже сильно переживала, щоб я не виходив, і взагалі, щоб ніхто не виходив на вулицю. Від машини, ще виїжджали ми ж не на своїй машині. У нас було десь літрів 2-3, а ніхто не знав, скільки їхати треба. І виїжджали буквально на сусідській машині, свою залишили. Одну пару ключів вкрали в нас, чи викинули разом з сміттям, а на іншій виїхали якісь чи знайомі, чи якісь ліві люди. Виїхали, кинули машину під Обуховим. З Обухова ми її забрали, поїхали в Черкаси, з Черкаси в Вінницю, з Вінниці в Ковель. Там нас приютив чоловік. У нас там вкрали собаку. Така ситуація. Це в ковельських новинах було щось більше 3 мільйонів переглядів. Дали ми на перетримку собаку. Кане Корсо, звали його Рональд. Військовому офіцеру, не при службі. Його не забирають нікуди. І він подарував свою собаку своїй дівчині, нашу собаку. І у дівчини тато депутат, вона там волонтер, вона там крута. І вкрали у нас собаку. Документи у нас всіх на руках, собака не просто. Він з нами приїхав всю окупацію. І ми поїхали з Ковеля в Швецію. І з Швеції ми приїхали забрати собаку. Він нам писав, що все буде все добре. Я передав якимось своїм знайомим. Моя мама сама по собі дізналася, де вона, собака. Нам її не віддавали, ми там сиділи під тими дверями. Сиділи ми під тими дверями, собаку нам так і не віддали. Без грошей, не було чим заправитися. Поїхали додому. Це близько 400 кілометрів по Варшавській трасі. Все, приїхали, працювали в Швеції нелегально. Так. Красили потолки, стіни таке. А от коли ви виїжджали, чи спокійно вдалося вам виїхати? Три рази ми виїжджали. Намагались виїхати? 2 не змогли, на другий нас розвернули, на третій ми вже просто всі взяли і виїхали. Получається, дуже страшно було тим, що ми повинні були виїжджати по двоє. Перша машина, друга машина. А сталося так, що за нами почали в'язатися ще. І, виходить, їхала вже колона. І це вже, вони не знають, що це за колона, і вони можуть, 2 машини – це не 4, не 5. І могли просто відкрити вогонь. Ми просто виїхали. Подивилися, що у нас в багажнику. Документи не перевіряли, так трішечки буквально, виборочно, а так все. І це робили російські солдати, так, правильно? Так, в Бучі не було наших, а якщо і було, то десь там ховалися, тому що їх тут дуже багато було. Тут, я не знаю, є воєнний городок, це отам от. Там вони сиділи, там сиділи, при виїзді, як в Київ їхати, туди і так направо. Там був блокпост, там стояло 4 танки захованих, дуже багато воєнної техніки, дуже багато мирних людей. Захованих танків російських? Так. Я кажу ж, не було наша техніка, якщо і була, то згорівша. Як виїжджали, стояв ЗІЛ, ті, які обслужують танки, горів. І горів казали, що ще 3 дні. Щось казали. А коли ми тільки виїхали щось через неділі 3, менше, все, вийшли вони. Так все. Такі, кожен день стріляли. Це я привик, всі привикли, всі вже забили на це. Тривоги не було, ніхто взагалі не знав, що таке тривога. Взагалі, як це все почалось, я встав, мені треба було на учобу. Я кажу, чи ти мене не розбудила? Я каже, да лежи, далі спи. Я такий встаю, дзвоню брату своєму. А що він каже? Війна почалась. Він такий, да яка війна? Все, пішли там, прогуляємося десь. І тут я такий,
Дивлюсь з вікна, а у мене дім от, перед Бучанським парком. Ну і далі там вже авіапорт Антонова. І виходить так, що летить істребитель, гвинтокрил, і от трішки пролітає мій дом, ну це для мене трішки, і починає стріляти. Ну і я вже тоді зрозумів, що це типу все. Ну, чомусь всі думали, що це буде, типу, вони щось постріляють, да уїдуть. Ну, типу, що їм тут робити, що їм тут ждати. А так пішло. Гаразд, дякую вам дуже. Нема за Дякую. що. Все.